Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ми всі з вами добре знаємо про Євросоюз. Прагнучи демократичних цінностей, ми слухаємо гімн Євросоюзу і приймаємося ідеями єдності і братерства. А звідки взявся гімн Євросоюзу? Хто є його автором? Виявляється, що автором слів вірша «До радості», який пізніше композитор Людвіг ван Бетховен поклав на музику, став німецький письменник 18 століття Фрідріх Шилер. Що ж ми знаємо про нього? Фрідріх Шилер народився 10 листопада 1759 року в невеличкому німецькому містечку Марбах. Його батько був військовим лікарем. Фрідріха віддали навчатися до латинської школи, але хлопець був байдужим до навчання. Справжнім святом для школяра стали відвідини маленького німецького театру. Подальшу долю Фрідріха Шилера вирішив герцог Карл Євгеній, правитель Вюртемберга. Герцог був великим деспотом, але охоче грав роль просвіченого монарха. Він створив власну воєнну школу Карлсшуле в місті Штутгарті. Проте насправді це була плантація рабів. Вся система навчання базувалася на різках, якими карали за найменшу провину. На лихо родини Шилерів герцог запримітив Фрідріха і змусив його піти до школи, де навчання тривало цілих 8 років. Та все ж таки 1782 року письменник утік із Вюртемберзького герцогства і остаточно присвятив своє життя літературі. З того часу почалися його мандри Європою. Переховуючись від гніву герцога, Фрідріх Шилер жив у різних містах – у Дрездені, Лейпцигу, Мангеймі. У 1788 році Шилера запросили на посаду професора в Єнський університет. Тоді місто Ієн стало центром Німеччини, центром німецької культури. Тут збиралися талановиті філософи і поети. А в 1787 році Фрідріх Шилер переїхав до міста Веймар. У той час тут жили Гете, Віланд, Гердер та інші генії. Узимку 1794 року сталася щаслива подія в житті Фрідріха Шилера. Колись Гете і Шилер були присутні на засіданні спілки природознавців в Ієні. Обом не сподобалася одна із доповідей, і дорогою додому митці продовжували дискутувати. Так розпочалася дружба великих Гете і Шилера, що тривала понад 10 років. Попри несхожість виключних особистостей, у них була одна спільна мета – підняти духовний рівень народу, пробудити його до вільного, щасливого життя. Ідеалом обох митців була свобода. Шилер писав: «Треба служити своїм сучасникам, бути тим, чого вони потребують, а не тим, що вони схвалюють». У роки перебування Шилера у Веймарі з'явилися його вірші і балади «Нурець», «Полікратів перстень», «Рукавичка», «Івікові журавлі» та інші. Окрім віршів і балад, Шилер писав також п'єси – «Вільгельм Тель», «Розбійники», «Підступність і кохання» – вони й досі йдуть на сценах українських і закордонних театрів. Геній Шилера величний і радісний. Він викривав вади суспільства, деспотизм, несправедливість, лицемірство. Водночас його творчість сповнена світлого оптимізму, віри в перемогу добра і людяності в усьому світі. Він сподівався, що настане час, коли людство духовно воскресне і мільйони об'єднаються в єдиному прагненні до прекрасних ідеалів. Вірш Шилера «До радості», що став гімном Євросоюзу, полум'яний заклик до єднання людей в ім'я миру, дружби, щастя і радості на землі. Віримо, що мир і радість запанують на всій нашій планеті. Віримо і сподіваємося на це. Партнер рубрики – Науково-методичний центр англійської мови та зарубіжної літератури Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка.